Запоріжанка Тетяна Драгунова з дитиною майже кожного дня прогулюється поряд з будівлею за адресою Чумачанку, 49. Жінка каже, коли побачила, що дерева спиляні, здивувалася. Адже раніше тут був майже ліс з кленів, в'язу, акації тощо. Ми не знаємо чому, ми не побачили, хто вирубає, чому вирубає, ніякої інформації немає, тому нас дуже це цікавить. Я виклала в інтернеті фото з надією, що люди, хтось знає якусь інформацію, тому що ніяких табличок не було. І заходила на сайт буряка, надію, що буде якийсь проєкт, щоб побачити, що буде. Але нічого я не знайшла. Жінка наголошує, дерева нашому місту необхідні, особливо враховуючи складну екологічну ситуацію. Дуже погано, що вирубають дерева в нашому Запоріжжі, у нас екологія дуже погана, тому нам потрібно зберігати. Якщо вирубаються дерева, потрібно насаджати хоча б нових, але треба, щоб ми знали, будуть ли насаджувати нові дерева чи ні. Оплатила компанія, яка викупила цю ділянку в казну городську, і будуть нові насадження. Дещо іншої думки дотримується місцева жителька Тетяна Іванівна. Мало бути так, щоб вони зробили ці знаки, щоб людей поставили. А може вони когось і поставили, дали. Чому це так? Це ж, мабуть, Зеленбуд це зрубав все. Це ж не просто людина прийшла і зрубала, правильно? Так. Я думаю, може тут щось дадуть комусь квартири, тоді їх зрубали, зроблять, облагородять двіри, буде гарно і все. Мене це так. Як дерева були, тут було не менше мусору. Днів 10-12 тому в онкологію я ходжу ось тут. Починали пиляти. Я живу на Бабурці, я не знаю чому. Хтось зрубав, погано це чи ні, не знаю. За словами Андрія Шиляєва, члена наглядової ради товариства з обмеженою відповідальністю «Соцсфера», раніше будівля за адресою Чумачанко, 49 належала їхньому товариству. В серпні 2020 року будівля за адресою Чумаченка, 49 була придбана товариством з обмеженою відповідальністю «Експерт Солюшн». Директор цієї фірми СТЕЦ Роман Віталійович. Територія, що знаходиться поруч, це також їхня? Так, да, вона надійшла вместе з нерухомістю. Журналісти Суспільного зв'язалися з заступником директора товариства з обмеженою відповідальністю «Експерт Солюшн» Андрієм Романовим, аби дізнатися, навіщо вирубили дерева. Андрій Романов надав усну відповідь, що на підставі висновку комісії, у складі якої працювали представники управління екології, районної адміністрації, інспекції з благоустрою, було прийнято рішення і видано дозвіл на демонтаж аварійних дерев. Втім, Андрій Романов зазначив, що у майбутньому їхня компанія планує розмістити тут нові насадження. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.